В березні 10-річна Емма Махлін грала на флейті та збирала гроші на допомогу Збройним силам України. Тато дівчинки зараз боронить батьківщину від загарбників. Фото благодійниці показали на виставці «Закарпаття і війна» фотохроніки. Я дуже хотіла допомагати волонтерити. Мені мама підказала, зроби, що ти можеш зробити найкраще. І я просто вибрала, що я можу грати на музичному інструменті, так я буду грати на музичному інструменті. Дівчинка відвідала фотовиставку. Робота їй сподобалася. Проте емоції виникли суперечливі. Десь гордість, а десь сум, тому що бачите, як родини зараз живуть, мені дуже стає сумно за всіх. А десь гордість, що роблять, наприклад, шоломи підтримка військових. На виставці показали 50 робіт. Світлини Яноша Немеша зроблені в Ужгороді. На початку повномасштабного вторгнення фотограф поїхав за кордон. Тоді чимало українців тікали в невідомість, рятуючись від війни. Треба було показати світу, що відбувається. Це теж жах. Дещо м'якше, звісно, але все рівно це жахливо, коли люди тікають з своїх домівок. Все життя працювали, побудували щось, їм розбомбили, мушені рятувати життя. Світу показувати, що вони бачили. Дуже, дуже трагічна штука. Не шкода, що світ з опізненням на все реагує. На заході презентували роботи Сергія Гудака. Після початку повномасштабної війни фотограф знову повірив в силу документальної фотографії. Світлини привертають увагу світових лідерів до трагедії подій в Україні. Саме тому, що у нас нічого не прилітало в ці дні. У нас була можливість фіксувати те, що ми бачили, те, що відбувається, і пропускати через себе. Я з перших днів почав викладати всі фотографії, які знімав щодня соцмережі з намаганням просто показати всьому світу, що відбувається. Так? І, ну, це спрацювало. Я знаю, що роботи, деякі роботи були на виставках в Європі, в Новій Зеландії, в Австралії. Фоторепортери показали жахливу, страшну ситуацію в Україні своїми очима. Це найменша частинка їхніх робіт. Проте кожна світлина передає унікальну, сильну історію українців. Я намагаюся так думати, що люди, які вже охололи до цих подій, або трошки відабстрагувалися, скажімо так, побачивши ці світлини, згадають, що в Україні є непроста ситуація, і потрібно щось більше робити, ніж зараз. Кожен займає свою позицію, якось хтось абстрагується, хтось навпаки. Фотовиставку організував Ужгородський прес-клуб. Мета – показати життя Закарпатської області в умовах воєнного часу. Це перша серія. Сюди увійшли роботи 5 авторів. Це і переселенці, і біженці, і кордони, і допомога, і волонтери. І, ну, на цій виставці ми підібрали роботи такі, які могли б показати життя Закарпаття під час війни з різних його боків. «Закарпаття і війна. Фотохроніки. Мобільна виставка». В подальшому її покажуть в інших населених пунктах Закарпаття.